закуповуємо, передаємо поліетиленові плівки, вона необхідна для формування бліндажів. А там це може бути все, що завгодно. Да? Це газові балони, заправлені із горілками, це одноразовий посуд, пластикові капці, чайники, лопати, термоси, кружки, подовжувачі, ліхтарі, накалінники, павербанки. Обов'язковий атрибут в полях для військових – це вологі серветки, це дуже важливо. Ну і наша гордість – те, що ми можемо зараз забезпечити всіх наших, всіх, хто до нас звертається, генераторами. На даний момент ми вже не менше 15 генераторів передали і ще закупили 20 одиниць. На складі з допомогою працюють волонтери. Тут все придбане утримують, фіксують, розкладають. Херсонець Павло живе та працює у Києві. Його шлях до Миколаєва тривав 3 дні. Сюди приїхав волонтерити. Оскільки я за освітою сам такий економіст, то я організовую цей склад, роблю логістику і організовую сам процес. Я знаю, що люди, які живуть при міських територіях, там вони живуть в селах, що їм достатньо важко, і це треба допомогти їм морально, допомогти їм матеріально, саме тому що якщо ми це не зробимо, то навряд чи хтось зробить крім нас. Громадська організація «Асоціація ветеранів та інвалідів антитерористичної операції» закуповує допомогу для територіальної оборони та військових підрозділів. Першочергово забезпечення доставляють тим, хто стоїть в полях. Ми самі доставляємо, ми самі розвозимо, ми намагаємось гнучко реагувати і ми намагаємось допомагати не на рівні бригад, а на рівні підрозділів, рівне рот. Тобто роти, батареї. Чому? Тому що дуже часто логістика не дуже добре забезпечується у військових і важливо постачати безпосередньо в ті підрозділи, які знаходяться в полях і сьогодні дають відсіч ворогу. Об'єми поставок постійно збільшуються, як і підрозділи, які забезпечує Асоціація ветеранів та інвалідів АТО. Фінансування знаходять через іноземних донорів, говорить Іляш Полянський, ветеран антитерористичної операції. Останні 9 місяців чоловік із родиною жив у Німеччині. На початку повномасштабної війни повернувся на батьківщину, став до лав територіальної оборони та займається допомогою підрозділам. Весь період це там близько 50 000 доларів, але це постійно збільшується. Що дуже важливо, що ми ці гроші конвертуємо і тут же витрачаємо їх в Україні. Таким чином ми ще і спонукаємо до роботи українську економіку. Зараз у нас є план, ми закінчуємо сайт і будемо розповсюджувати інформацію в різних містах, зокрема в Берліні. Ми будемо розповсюджувати листівки, розповсюджувати жовто-блакитні стрічки. Дуже багато, зокрема німців, там в тому місті, де я живу, хочуть підтримувати Україну. Асоціація ветеранів та інвалідів АТО включилась у роботу з перших годин вторгнення Росії, говорить голова громадської організації Роман Бойко. Про закупки та те, що роблять щодня, звітують на своїх сторінках. Як ТРОшник я приймаю фури, які приїздять до Миколаєва. Я передворою їх зустрічаю, супроводжую по місту і потім, коли вони виїжджають, теж супроводжую по місту і за Варварку вивожу. Зараз дуже необхідно війську, поставка починає там від туалетної бумаги, закінчує броніками і навіть оптикою. Все це необхідно від копійчних закупок до багатомільйонних. Ми робимо практично в режимі онлайн-звітність, і вона ще не прикладена англійською мовою, але всі витрати, які ми робимо, ми їх абсолютно прозоро прописуємо, ми підкладуємо, намагаємось всі підтверджуючі документи. На сьогодні закуплено та вже частково роздано до підрозділів товарів на 1 мільйон гривень. Валентина Гурова, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.